Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Підсумковий випуск новин понеділка, 22 липня. Для вас працюють ведучі Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Які події дня варто пригадати? Дивіться далі. Парламентські вибори у Хмельницькій області минули без значних порушень, які б вплинули на результат голосування. У Волочиську прощалися із Романом Джерелейком, 30-річним військовим 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Всеукраїнський турнір з кросфіту «Батл Поділля» вперше відбувся у Хмельницькому. 76,34% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу» – це 45,96% підопрацьованих протоколів. Такі дані на 18-ту годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,77% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,43%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Роман Мацола, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Володимир Мельниченко. 100% протоколів дільничних виборчих комісій станом на 18:30 опрацювали у 187-му виборчому округу. Він включає частину міста Хмельницький та нараховує 82 дільниці. Прийом бюлетенів та протоколів розпочали після 12-ї ночі. Подробиці в сюжеті. 10 ранку. У приміщенні Хмельницької дитячої школи мистецтв черга. Сьогодні з 12-ї ночі представники виборчих комісій 82 дільниць тут передають бюлетені. Алла Мельник, член дільничної виборчої комісії номер 457, разом з іншими представниками ДВК, з 5-ї ранку перебувають у дитячій школі мистецтв. Каже, бюлетені перераховували тричі, зафіксували 3 зіпсованих. Вибори проходили гарно. Явка була не зовсім такою, як хотілося, але люди гарно йшли, з гарним настроєм, голосували за того, за кого вони хотіли, порушень у нас не було. Ми порахували, ми знали, що тут же черга є, і ще раз перерахували, ще раз. Голова дільничної виборчої комісії номер 516 Наталія Медус каже, рахувати голоси закінчили на початок шостої. Дільниця в них велика, нараховує понад 2000 виборців. Зафіксували 9 зіпсованих бюлетенів. У черзі до ОВК з 8-ї ранку. Ми приїхали, зареєструвалися. Ну, що цікаво, що ми вже по вайберу, там ми вже там зв'язалися, там запитали, що до чого. Ми нормально склали ці всі протоколи. І нам навіть запропонували, приїжджайте, нам запропонували машину викликати. Ну, сервіс був. Дійсно, це раз якось особливо, тому що нас з розумінням поняли. Закрили дільницю, почали підрахунок голосів. Таких особливих ексцесів теж не спостерігалося. Робота важка, того що на ці вибори була розроблена зовсім другий напрямок. Представники дільничної виборчої комісії номер 462 щойно здали усі бюлетені та необхідні документи. Голова комісії Тетяна Миськова каже, порушень на дільниці не зафіксували. Повторно бюлетені не рахували. Зафіксували 18 зіпсованих. У черзі чекали з 4:30 ранку. 2-3 години зачекали, в принципі, здали швидко, все у нас зійшлось, все у нас пройшло тихо, спокійно. Виборчим процесом ми задоволені. В актовій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв члени 187-ї окружної виборчої комісії приймають бюлетені та протоколи дільниць. За словами голови ОВК Тетяни Калюжної, прийом розпочали після 12-ї ночі. Наразі опрацювали більше половини протоколів. По 56 дільницям у нас протоколи прийняті. Це вже були і уточнені, і переуточнені. Ще приймаємо, як бачите, дільниці чекають, деякі пішли знову ж таки на уточнення протоколів. Порушення, які могли б вплинути на результати виборів, на 187-му окрузі не зафіксували, додає Тетяна Калюжна. В принципі, це дрібні порушення, які ускладнюють роботу ДВК при підрахунку голосів всього-навсього. Але це всього-навсього виливається в те, що ми потім ці дільниці направляємо на уточнення, переуточнення, так як дуже багато нових людей в складах дільничих виборчих комісій, і ці вибори трохи складніші, ніж були вибори президента безпосередньо. Ну, тому от до цієї пори в нас здано трошки більше половини комісій. Коли завершать приймати дільничні комісії, в ОВК не беруть прогнозувати. Тетяна Калюжна каже, планують роботу закінчити ввечері. Після протоколи відвезуть до ЦВК у Києві. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський. Новини
Парламентські вибори у Хмельницькій області минули без значних порушень, які б вплинули на результат голосування, повідомляє координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Андрій Попик. Були виявлені незначні процедурні порушення, наприклад, комісії виставляли скриньок менше, ніж того потребує закон, але ми розуміємо, що це ніяк не впливає зараз на результат голосування. Були випадки, коли дільничі комісії пробували видавати без паспорта місцевим громадянам в селі, але на зауваження наших спостерігачів припиняли таку практику. В принципі, вибори відбулись дуже спокійно, демократично, і, в принципі, міжнародні спостерігачі теж, ми бачили, десь кілька місій міжнародних спостерігачів працювали. Опора констатує, що все було гаразд і вибори пройшли демократично. Суттєво зменшилось порівняно з президентськими виборами кількість звернень до нас щодо проблем з реєстром виборців. Тобто, якщо раніше це можна було назвати відносно масовий, мало характер, те, що особи себе не знаходили в списках, знаходили померлих, ще були різні питання до реєстру, то практично тепер таких звернень було буквально кілька. Щодо доступності дільниць, ситуація проблемна. Створена робоча група, якраз яка аналізує всі питання по всіх дільницях. Ми зараз створили умовний свій реєстр цих проблемних дільниць і будемо поступово намагатись вирішити. Заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський розповів, завчора до поліції надійшло 10 повідомлень від громадян, які стосувалися виборчого процесу. Повідомлень, пов'язаних безпосередньо з виборчим процесом, і складено 4 адміністративних протоколи. 2 адміністративних протоколи на одного громадянина, який в стані алкогольного сп'яніння прийшов на дільницю, проголосував. Один бюлетень вкинув, іншим почав розмахувати і повідомляти всім, що він нікому не довіряє і так далі. На зауваження працівника поліції він повернувся в кабінку, проставив галочку і вже вкинув інший бюлетень разом з тим. На цьому робота органів Національної поліції не закінчується. Після того, як остання окружна виборча комісія здасть матеріали до ЦВК, вже тоді робота органів Національної поліції буде вже закінчена. За словами Валентина Білянського, за час виборчої кампанії Нацполіції надійшло 67 звернень від громадян, за ними склали 14 адмінпротоколів. Координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Попик говорить про низьку політичну культуру кандидатів, їхніх довірених осіб та штабів політичних партій. За його словами, замість повідомляти про порушення правоохоронців чи позиватися до суду, вони зверталися в «Опору». Ми кажемо, звертайтеся на 102, так? Тобто, якщо ви були свідками цими, так? Дуже часто після цього самі партії або кандидати кажуть, ні, ну ми не хочемо, ну от ви ж опора, типу, ви зверніться. Якщо вони не можуть відстояти свої виборчі права, ну, свої права на цьому етапі, так? То як вони можуть відстояти наші права потім в парламенті? Василя Сукача звільнили з посади голови Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України. Про це йдеться на офіційному сайті президента України. Відповідне розпорядження Володимир Зеленський підписав сьогодні, 22 липня. В райдержадміністрації Кам'янця-Подільського від офіційних коментарів відмовилися. Особа, яка побажала не називатися, повідомляє, що розпорядження президента отримали, однак Василь Сукач залишається на посаді до його власного офіційного розпорядження про припинення повноважень. Нагадаю, 9 липня президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про звільнення голови Волочиської райдержадміністрації, а 16 липня – про звільнення 12 голів райдержадміністрації у Хмельницькій області – Летичівської, Старокостянтинівської, Старосинявської, Хмельницької, Чемеровецької, Ярмолинецької, Білогірської, Віньковецької, Городоцької, Дережнянської, Дунаєвецької та Ізяславської райдержадміністрації. Причина звільнення – закінчення строку повноважень президента України. Сьогодні у Волочиську попрощалися із 30-річним військовим Романом Джерелейком, який загинув у п'ятницю 19 липня у зоні проведення операції Об'єднаних сил від кулі снайпера. Роман Джерелейко проходив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Коли мама питає, як з ним жити, але треба жити, треба, тому що він віддав життя не тільки за свою сім'ю, він віддав життя за цих людей, які стоять і не розуміють тут, що таке війна. Хоча зараз можна часто почути, як всі втомились від війни,
стріляла жінка, жінка-снайпер, яка приїхала з Росії. Вона не захищала свій дім. Слава Україні! Так проведжали в останній путь жителі Волочиська Романа Джерелейка, який загинув 19 липня від ворожої кулі на сході. Як це сталося, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки командира мотопіхотного батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Піта. Він виконував завдання держати снайперського вогню. Він був ранений, його хотіли його командира рятувати. І він просто стік кров'ю, тому що не було можливості надати вчасної допомоги. У Романа залишився 7-річний син, дружина, батьки і брат. Провести героя в останній путь прийшли рідні, друзі, жителі міста, побратими. Ну, ми з Романом знаємося десь з 16-го року. Я в 16-му році прийшов на контракт. Потім так сталося, що ми з ним на одній позиції, як я вже говорив. Ми з ним жили в тому бліндажі, стояли на одній посту. Роман був хороший хлопець, ніколи не боявся, не був його. Якщо треба було дати вогонь, він не боявся ніколи, при обстрілі ніколи не колося. Мені приємно було, що я з ним служив. Я впевнений, що він би поступив так само, як його командир, який поїхав рятувати. Я думаю, що він би так само поступив на його місці, би своє життя віддав. Завжди будемо тебе пам'ятати як справжнього друга, справжнього воїна, як героя України, тому що герої не вмирають. Слава Україні! Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини. Всеукраїнський турнір з кросфіту «Батл Поділля» вперше відбувся у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь майже 60 спортсменів з різних міст України. На турнірі побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Перший етап змагання розпочався із виступу дівчат. Турнір складається із трьох етапів, розповідає головний суддя змагань Валерій Михайловський. Три етапи змагальних – це перша, друга і третя схема. До третьої схеми доходить два. Доходить тільки шість кращих спортсменів по відбору перших двох. Буде відсіл на фінальну схему. Приїхали досить високого рівня спортсмени. Є майстри спорту України з важкої атлетики, майстри спорту міжнародного класу з важкої атлетики. У змаганнях представлено три вікові категорії, додає Валерій Михайловський. Скайла – це починаючі спортсмени. Далі друга категорія – це в нас рік, які працюють в оригіналі, Оригінальні вимоги, оригінальні вправи, і третя вікова категорія плюс 35. Хмельничанка Ірина Добронська на таких змаганнях перша. На першому етапі вибрала бронзу. Додає, заняття кросфітом допомагає їй бути здоровою. Настрій супер. Перший комплекс був досить легкий. Ми налаштовуємося на другий комплекс по-бойовому. Це підтримує мені форму, це в першу чергу моє здоров'я, тобто, що моє тіло через 10-20 років скаже мені дякую за те, що я роблю зараз. Ілля Пушкар на першому етапі здобув золото. Хлопець каже, цей вид спорту розвиває усі фізичні показники спортсмена. Розвиває основні фізичні якості. Витривалість, сила, швидкість. Щоб перемогти у змаганнях, потрібно мати позитивне налаштування і хороший настрій. Переконана киянка Наділя Мельниченко. Саме головне настрій. Буває, що може підготовлений бути слабше, але що настрою, адреналіном, все виходить, все круто. Турнір з кросфіту «Батл Поділля» у Хмельницькому відбуватиметься щорічно. Цьогоріч в обласному центрі планують провести ще два турніри, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Тільки в програмі громадських ініціативів місті нарешті виконані роботи такі дійсно спортивні дії. Я хочу такі змагання, як сьогодні, кросфіту для «Батл» відбуватися щорічно. Андрій Гуменний, новини UA Поділля.
Наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30.